Понад 6 мільйонів гривень – така кошторисна вартість встановлення стели та облаштування прилеглої території на площі Хмельницького до 30-ї річниці Незалежності України. На це майже 2,5 мільйонів виділили з обласного бюджету, решта – з міського. Відповідні зміни внесли у бюджет Ужгорода на другому пленарному засіданні 8-ї сесії міської ради. Одне з рішень стосувалося стадіону «Авангард». Ми змінили назву, було комунальне підприємство, на комунальну установу, для того, щоб ми його могли включити в мережу закладів нашого міста і фінансувати з міського бюджету. На минулій сесії ми прийняли рішення про призначення директора цієї установи, а сьогодні ми вже виділили кошти для того, щоб вона могла функціонувати, тому що я вже минулий раз це розповідав, у нас є команда, яка грає в вищій лізі, яка грає в першій лізі, для того, щоб на належному рівні ми виступали і могли приймати гостей і тренуватися. Мова про 4 мільйони гривень з міського бюджету. Аби їх освоїти, і змінили статус підприємства. Тимчасово виконуючим обов'язки його очільника призначили одного з депутатів міськради – Віктора Качура. А от рішення щодо незаконного будівництва на Студентській набережній не підтримали депутати. Тут замість 9 дозволених поверхів заплановано 12. Є порушена кримінальна справа щодо цього будівництва, і буквально вчора судом накладено арешт на все майно. Маємо можливість виправити помилку структурного підрозділу Ужгородської міської ради. Тому що якщо ми цього не виправимо, ужгородці про нас будуть думати, що ми маємо до цього стосунок і має місце корупційна складова. Питання щодо звільнення від податку за землю у розмірі 68 тисяч гривень в рік товариству Червоного Хреста перенесли на наступну сесію міської ради, яка запланована на 31 серпня.